з вами ютуб-команда Мойо, і ми перебуваємо у найбільшому ТРЦ України та Європи – Республіка Парк. І зараз вам покажу, як знайти магазин Мойо, якщо йти від фудкорту. Ходімо! Від зеленої зони фудкорту ідіть прямо до ліфта та магазину «Інтерспорт». Тепер поверніть ліворуч, далі прямо до ескалатору, бачимо помаранчевого жирафа та від нього повертаємо знову ліворуч. Ось ми й на місці, в магазині, де на вас вже чекає ваше онлайн-замовлення або ще не обраний вами гаджет. З останнім вам допоможуть наші консультанти та широкий вибір товару. Тут на вас, як завжди, чекає офіційна техніка та електроніка та низка наших послуг. Обмін старої техніки на нову за програмою Trade-in, гарантійний та комерційний ремонт, екстразаміна, скрін-сервіс, поклейка захисної плівки та заміна розбитого екрану або корпусу, налаштування планшету, смартфону, перенесення контактів та налаштування, адаптація сім-карти, телевізору та ноутбуку, встановлення операційної системи на ноутбук. Завітайте в Мойо на шопінг у ТРЦ «Республіка Парк» за адресою місто Київ, метро Теремки, вулиця Кільцева, дорога 1. Ми чекаємо на вас з 10 до 21:00.